урочисто розпочала свою роботу перша сесія облради 6-го скликання. У сесійній залі нема де яблуку впасти, адже тепер депутатів на 30 більше, ніж у попередньому скликанні. Проте на першу сесію з'явилися не всі – 99. Сесію розпочала голова обласної виборчої комісії Ольга Кузько. Вона оголосила результати виборів і кількість отриманих партіями мандатів. Партія регіонів – 56, Батьківщина – 21, Народна партія України – 12, Фронт змін – 5, Комуністична партія України – 4, Нова політика – 3 та по одному мандату від партії «Сильна Україна», «Наша Україна» та партії «Вільних демократів». Для активізації електронної системи голосування, системи Рада, прохання до депутатів натиснути на кнопку «Реєстрація». Потім перейшли до першого питання сесії – обрання голови обласної ради. Свою кандидатуру запропонували регіонали. Рішенням 17-ї конференції обласної партійної організації партії регіонів одноголосно, рішенням 56 депутатів від партії регіонів одноголосно пропонується на посаду голови Черкаської обласної ради Черняк Валерій Петрович. Більше пропозицій майже не поступало, навіть від представників вже опозиційної «Батьківщини». Не дивлячись на те, що вся практична фракція поважає і цінує роботу Валерія Петровича, однак прийнято рішення фракції не голосувати за дану кандидатуру. Тільки вільна демократка Любов Майборода сама запропонувала свою кандидатуру на цю посаду. Потенційні керівники депутатського корпусу представили свої плани роботи. Своїй роботі буду додержуватися Конституції та законів України, указів президента, постанов Кабінету міністрів, регламенту обласної ради та інших нормативних документів. Для успішної реалізації програми «Будуємо нову Черкащину» насамперед буду спрямовувати зусилля для об'єднання всіх депутатів, фракцій та територіальних громад. Сесії мають проводитись не рідше рази на місяць, а не так, як в Раді попереднього скликання, раз в 3 місяці протягом 2 годин розглядається 35 питань, переважна більшість без обговорення. Обирали собі голову депутати шляхом голосування у таємному режимі. Утім, кандидатуру Любові Майбороди навіть не несли до виборчого бюлетеня. Депутатка назвала це порушенням регламенту і пообіцяла оскаржувати це у суді. Тож провладна більшість обрала зі своїх лав безальтернативного Валерія Черняка. Його першим заступником депутати обрали Анатолія Рибака, заступником Василя Касяна. Також утворили фракції та постійні комісії обласної ради. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, Віка Новини.